Терористам ДНР вистачило ночі, щоб порахувати голоси. Очолив терористичну республіку Олександр Захарченко. За підрахунками тамтешнього виборчкому, за нього проголосували понад 765 тисяч людей. А лідер у псевдовиборах до самопроголошеної Народної ради – група «Донецька республіка», якою теж керує Захарченко. Інавгурацію бойовики планують провести завтра в місцевому театрі. Окрім цього, голова терористичної ЦВК Роман Лягін заявив, що тепер Донбас не є територією України. У самопроголошеній ЛНР лідером назвали Ігоря Плотницького. Саме його упізнала льотчиця Надія Савченко як одного зі своїх викрадачів. Бюлетені для голосування терористи друкували на звичайному принтері. Виборців заманювали низькими цінами на капусту, моркву та картоплю. Усе по 1 гривні за кілограм. Також дозволили голосувати через інтернет. А на цих кадрах видно, як у виборців після виходу з кабінки озброєний терорист перевіряє бюлетені. І лише після цього людина могла вкинути його у скриньку і піти купити овочі по 1 гривні за кіло. У світі псевдовибори на Донбасі визнала лише Росія. При цьому Києву порекомендувала також погодитися з їх легітимністю. Деякі російські офіційні особи зібралися на інавгурацію лідерів терористичних організацій ДНР та ЛНР. А от в ЄС голосування на Донбасі вважають незаконним і таким, що суперечить мінським домовленостям. Екс-міністр закордонних справ Швеції Карл Більд у Твіттері написав, що визнавши вибори у сепаратистів, Росія дає ляпаса Євросоюзу. Засудив голосування терористів і Білий Дім.